Ракету-носій класу «Циклон-4» успішно випробували напередодні Дня Незалежності. Сталося це вперше в новітній історії України. Ракета була спроєктована у конструкторському бюро «Південне», а виготовлена на «Південмаші». Дослідники протестували третій ступінь. Саме він працюватиме безпосередньо в космосі та виведе супутники до цільової точки. Під час завершальних випробувань усі системи відпрацювали відмінно. Двигун вмикався 5 разів, як і було заплановано. Проект получив. We'll be right back.